Доброго дня, колеги. Сьогодні після перерви ми будемо розглядати дуже важливий законопроект. Він на сьогодні вже має таку певну назву, називається антирейдерський. Останніми роками бізнесмени в Україні і навіть звичайні громадяни потерпають від зухвалих дій рейдерів. Вони втрачають своє нерухоме майно, вони втрачають свої корпоративні права, і, на превеликий жаль, нічого з цим не можна поробити. За оцінками різних експертів, за останні 5 років кількість таких рейдерських атак оцінюється більше 3000. Сьогодні в рамках розгляду антирейдерського законопроекту ми розглянемо усунення з ринку так званих акредитованих суб'єктів. Це такі недержавні організації, які мали певні права щодо державної реєстрації. На сьогодні ці акредитовані суб'єкти мають певну таку позицію і називаються на ринку чорними реєстраторами і приймають здебільшого участь в низці злочинних і схем, і угрупувань. На превеликий жаль, в 2015 році державою була створена в рамках реформи з децентралізації така можливість акредитованим суб'єктам надавати послуги з державної реєстрації. Така можливість була створена саме для того, щоб запобігати тому ж самому рейдерству, щоб боротися з корупцією, але не виправдали себе створення таких акредитаційних осіб, які на сьогодні є чорними рейдерами, чорними реєстраторами. Законопроектом також буде забезпечена ще одна дуже важлива вимога. Вона стосується обов'язкового нотаріального завірення договорів купівлі-продажу чи передачі корпоративних прав, яка суттєво знизить ризики в бізнесі і громадян щодо захисту їх права власності. Ми розуміємо, що внаслідок прийняття такого законопроекту кількість рейдерських захоплень буде знижена в рази. Дякую.